Велокреатив. Аби зробити життя власників двоколісних зручнішим, а наше місто цікавішим, велоактивісти оголошують конкурс. Хочемо, щоб в місті стало більше велопарковок і залучаємо до цього бізнес. Підприємці мають поставити на своїй території біля свого закладу парковку, подати заявку на участь у конкурсі. Три найкращі отримують призи. Такий проект, кажуть, буде на користь усім – і містянам, і підприємцям, і гостям Хмельницького. Такий підхід якби вирішує декілька питань. По-перше, велосипедисти отримують класні і зручні місця для стоянки своїх залізних друзів. По-друге, місто отримає цікаві арт-об'єкти, можна сказати. Тобто ми підвищуємо якусь там привабливість міста. Ми хочемо переконати підприємців, що встановивши таку цікаву велопарковку, вони це не буде якісь там витрата коштів, а це дуже кльовий піар. Кожен велосипедист, йому буде цікаво таку парковку сфотографувати, зробити селфі на її фоні і на фоні магазину, наприклад. Політ фантазії учасників конкурсу не обмежуватимуть. Чим цікавішим, концептуальнішим та оригінальнішим буде велопаркування, тим більші шанси на перемогу, кажуть організатори. Та додають, нагорода за призові місця, безкоштовні рекламні площі в центрі міста. Та головне, на чому наголошують велоактивісти, паркування повинно бути правильним та надійним. Тобто таким, аби двоколісний можна було обов'язково причепити за раму. Ось є парковка, тут є 5 місць, але фактично ми бачимо, що безпечно за раму можна запаркувати лише 2 велосипеди. Всі інші, можна ще один отак втулити, але це не найкращий варіант. Тобто парковка має передбачати можливість запаркувати велосипед за раму. Аби подивитись, де ще у Хмельницькому можна припаркувати двоколісного, разом з ініціаторкою конкурсу Афіною Черкезовою рушаємо на прогулянку центральними вулицями міста. Ось ще одна велостоянка по вулиці Героїв Майдану. Пробуємо запаркувати двоколісний тут. Йдемо далі. Ось це місце для паркування велосипедів, певно, помічав кожен житель міста. Воно ж бо дійсно оригінальне та, на жаль, не зовсім надійне. От вона класна, креативна, гарна, але неправильна, тому що якби я не намагалась, я не можу там причепити велосипед за раму. І, до речі, це мережа магазинів всеукраїнська, і біля кожного магазину в них така парковка. І ніде не можна зачепити за раму. А якщо за колесо, то велосипед можна звідти витягнути за 30 секунд. Натомість ця велопарковка біля дитячого світу нова, правильна, але не креативна. Тож це хороша парковка, незважаючи на те, що вона не креативна, все одно тут можна причепити 8 велосипедів і за верхню стійку, і за нижню, і за раму, і за колесо, все як має бути, тільки не креативна. Вже наприкінці нашої прогулянки ми таки натрапили на ідеальне паркування поряд з однією із мовних шкіл міста. Цю велопарковку можна брати за приклад. Це одна з небагатьох у Хмельницькому креативних і правильних, тобто все добре, варто рівнятись. Наразі не учбовий час, тому в нас знаходиться лише один велосипед, але в суботній і вечірній час, коли приїжджають учні, тут їх стоїть багато, і ми думаємо, можливо, нам прийдеться і розширювати. Переможців конкурсу на найцікавішу велопарковку визначатимуть аж в вересні. Усі деталі та рекомендації можна дізнатись на офіційному сайті громадської організації «Критична маса». До того ж, велоактивісти запевняють, переможців буде щонайменше 3. Надія Куриляк, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.